Це що люди. Йдіть нахуй. Люди долбойови. Сьогодні ми будемо питати. Ошибка стоп 0000000000000. Доброго дня, програма. Пиздец. Доброго дня, з вами програма Люди долбойови. Сьогодні ми будемо питати в нього. Чи в неї що таке овочі, фрукти та вітамін. Доброго дня, з вами програма. Що на вашу думку, овочі, фрукти, вітаміни? Риба, морква, карась, окунь. Картопля, яблуко, аскорбінка і так далі, і аскорбінка, і жувачки, блядь. Дальше. Сам, блядь. Дальше. Ебать смішно. Долбоєб мікрофон. Всім добрий день, це програма «Люди долбоєби». І на вашу думку, з чого зроблені вітаміни? Ну, я думаю, вони зроблені з аскорбінок. А що зроблені аскорбінки? Аскорбінки зроблені з вітамини А, Б, С, ну, коротше, з багато всяких вітамінів. Я це питання не дуже, звісно, поняв. Давайте перейдемо к следующему. Добре, які ви знаєте види риби? Види риби? Лось, карась, ну, там, наприклад, риба. Лось, не плавай, блін! А якою ви хотіли б бути би рибу? Ну, наверное, щукою. Бабель. А чё щукой? Тож. Не, акулой. Не, вообще а китом. Тому що кіт дуже великий. А чому? Ну, бо кіт великий. І що? Він синій. І що? Ще причини. У нього великий рот. Ох, їбать, ще. Пісюн великий. Їбать, в китов нема пісюні, долбоєв. Пришиють. І ще один факт доказує, що люди долбоєви. Добрий день, з вами репортер Барига Петро. Сьогодні ви в програмі «Люди долбойоби». Сьогодні ми підходимо до людей долбойобів і питаємо їх різні питання. Люди долбойоби, заходьте. Точніше, людина долбойоб. Як вас звати, долбойоб? Мене звати Іван. Його звати Іванко. Як ваше прізвище? Боді. У нього прізвище Бодя. Може, ви Бодя Іванкович? Я Іванко Бодя. Ми сьогодні вам будемо задавати питання. Мені похуй. Похуй? Він каже, що так. Да. Ну так, що состоїть риба, як ви думаєте? З вітамінів, це... З вітамінів А, Б, С, риба, лось. Короче, я приходим. Це би щось не для чого стоїть фруктів або овочів. Риба. Риба? Їбать ти мощний, а буді що росте? Лось. А що між ногами в людині росте? Я собі. І ще один факт, що люди долбойоби. Нам долбоєв. Я знаю, що я долбоєв. Так, чому у вас череп на... Мама, я привіз! Того, що не лице. А чому не лице? Того, що череп. Чого череп? Я долбоєв. Чого я долбоєв? Того, що я долбоєв. Я знаю, що я долбоєв, і ти долбоєв. Але чого ми долбоєви? Того, що люди долбоєви. Я знаю, що люди долбоєви. Я. В оператора спитай. В оператор ти долбоєб? Нет. Оператор каже, що він не долбоєб. Дай мені цього чуваку в'їбало, він мене розв'язає. Там, короче, сребом, це ще доказує, що люди долбоєби. Так, ви долбоєб? Ні. Ви долбоєб? Там долбоєб. Я долбоєб, прикиньте. Да ладно. За скільки ви купляли свій шмот? Розкажіть свій лук. Дивись, котовки їбу, носки їбу. Так. Короче, я поняв, лук безплатний. Безцені долбоєб. Зуби грізли, по чому купляли? 20 гривень. Хто таких? Хто таких репортеру бере? Це на гумці таке? Це, мабуть, на гумці, да? Ні, бабушки не бажають. А, бабушки на базарі? А якої бабушки? Ну, там на базарчику сидить, вона ще шмарів. Та ладно, скільки коштує? 20 гривень. Та ладно. Що, правда? Пізда! Пізда. Сам пізда. Велика жирна нудута, яку можна їбати в очко. What the fuck? Що? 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 Сам такий. Нічого. Що? Що нічого? Ошибка стоп 0000. Один поїхали. Доброго дня. Ви в програмі Люди долбоєби. Сьогодні з вами репортер Іванко Бодєвич, і ми будемо питати людей, чого вони долбоєби. Поїхали. Заходимо.
Доброго дня, як вас звати? Вася. Чому вас звати Вася? О, Вася. Чого? Фу-бу-бу-бу-ботик, щоб не болів животик. Ні, нема. А чого живот? Чого не дупа? А ти думаєш, що... Там кита настільки велика піся. А в нього нема хуя. Як так? О, то людина твачі. Бля, ну ти дал... Жди, ша. Все, людина, яка дрочить в кадрі, смоталась. Нахуй. Давай заново. А, ні! Остановитесь! Добрий день. Ви... Сука, давай заново. Важко поговорити. Все, я начал? Да. Всім привіт, ви в передачі «Люди долбоєби» і з вами телеведучий Костя Васькович. Долбоєб, заходьте. Я тут. Маю до вас пошиві питання. Як вас звати? Да. Да, долбоєб. Поздравляю. Чого ви дрочик? А, блядь, вона спалила. А я на хлопці просто дрочу. Ося батя, який прекрасний милаш. Я? Ну да, дайте подумаю. Акула. А чого акула? Блять, бо вона всіх кушає. А, да, да, да. Ось так? А, блять. І все. З вами все понятно. Ще одне питання. Асоціації з вітамінами, аскорбінками і омега-3. А в мене ще два питання. Давай спочатку. А яке повторити питання? Яка у вас асоціація з аскорбінками, вітамінами і омега? Три. Так, омега-3. Фу, блядь. Ну ладно. Хватить дрочі. Ну короче, дивіться. Не дрочі. В вітамінах є. І що складається аскорбінка? Хуй. Дивіться. Вітамін. Ой, дивіться, вітаміни. Риба. Та всім похуй, давай. Крейда. Там ще апельсин, якась хуйня. Курва йобана, блядь. Ну далі питання. Там японські. Там на задньому плані японські пони знімають. Давайте зараз.